Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь «Гарячу лінію». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити про питання освіти. В її студії начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Деркач. Я хочу сказати, що ми працюємо в прямому ефірі, тому можете ставити нам запитання за телефоном 76 92 42. Доброго дня. Доброго вечора. Хотів би розпочати з традиційного питання. Що входить до освітньої системи міста Миколаєва? Освіта Миколаєва сьогодні – це чи не найчисельніша і найпотужніша галузь нашого міста, тому що на її балансі перебуває 159 установ. У загальноосвітніх навчальних закладах, яких у нас налічується 72, перебувають 39 642 дитини. Це на 644 дитини більше, ніж у минулому році. Серед загальноосвітніх навчальних закладів у нас 11 шкіл нового типу, це 5 різнопрофільних ліцеїв, економічний ліцей номер 1, номер 2, юридичний ліцей, Миколаївський класичний ліцей та морський ліцей імені професора Олександрова, 5 гімназій, а також муніципальний колегіум імені Володимира Дмитровича Чайки. Дві спеціалізованих школи з поглибленим вивченням англійської мови з першого класу, одна спеціалізована школа мистецтв і прикладних ремесел, один спеціальний навчально-виховний комплекс для дітей зі зниженим зором та три вечірні школи. У загальноосвітніх навчальних закладах створені всі умови для розвитку дітей, їх творчих здібностей, їх природних обдарувань, для їх спортивних також здібностей. І хочеться відзначити, що в цьому році у нас навчається 411 дітей із Донецької та Луганської області і 196 дітей із Криму. І які серед... особливості їх шкільного процесу, що вони повинні знати, що повинні знати батьки і на що вони можуть розраховувати, отакі діти, у яких так важко складається доля? Ну, для дітей вимушено переміщених осіб, як ми їх сьогодні називаємо, ніяких проблем саме в адаптації до загальноосвітніх навчальних закладів немає, тому що школи наші, їх проєктна потужність дозволяє зараховувати дітей, вони навчаються у наших закладах, адміністрація школи, педагогічні колективи, учнівські колективи, батьківська громадськість намагаються їм допомогти, чим вони можуть, і канцелярськими товарами, і придбанням форми. Це було на початку нового навчального року. І хочеться відзначити, що у нас є золота медалістка у 18-й школі саме з цих дітей. Це дуже приємно. Стосовно освітньої системи, у нас 90 дошкільних навчальних закладів в місті. Це дитсадки, так? Да, дошкільні навчальні заклади – це дитячі садочки. З них 74 комунальної форми власності, в яких виховується 16 136 малюків. Крім того, у нас є 5 відомчих, якими охоплено 755 малюків, і 11 приватних, в яких навчаються і виховуються 637 дітей. В цілому по місту усіма видами дошкільних навчальних закладів у нас охоплено 17 528 дітей. Але цього нам не вистачає. От про це моє наступне запитання. Дитячі садки. Я знаю, що ця проблема в Миколаєві, вона традиційна. Ну, не вистачає. Це добре, коли багато дітей, але погано, коли нема де їх навчати. Як вирішується це питання? Здавалось би, 90 садочків – це багато, але все ж таки ми маємо можливість охопити 100% дошкільною освітою лише дітей 5-річного віку, дітей від 2 до 6, звичайно, всіх ми охопити не можемо. І задля того, щоб мати реальну картину черги у дошкільні навчальні заклади, з 3 березня 2014 року було запроваджено електронну реєстрацію. Вся інструкція, процедура зарахування, реєстрації у нас знаходиться на сайті управління освіти. Можна зайти на сайт управління освіти Миколаївської міської ради, ознайомитися з інструкцією і зарахуватися, вірніше, зареєструватися. Батьки мають можливість зареєструвати дитину лише в один дошкільний навчальний заклад. Якщо вони хочуть в 2 і 3, як це було раніше, і ми не мали певної реальної картини, тому що батьки зараховувалися в 1, 2 і 3, і нам здавалося, що дуже багато дітей перебуває на черзі, то тепер програма не пропускає. І ми на сьогоднішній день маємо 4853 заявки. Це на 1 вересня 2015 року, які бажають вступити до або бути зарахованим до дошкільних навчальних закладів. Оскільки 1 вересня у загальноосвітні навчальні заклади, тобто в школу, першокласники підуть більше 4 тисяч, то таку ж кількість ми зможемо зарахувати до дошкільних навчальних закладів. Ну, десь на 90% ми зможемо задовольнити потреби батьків.
Крім того, ми намагаємося відкривати ще додаткові групи у дошкільних навчальних закладах, що дає нам можливість додатково охопити дошкільною освітою, суспільним вихованням, збільшити відсоток охоплених. Зараз уже у нас фактично кінець навчального року і проходить державна підсумкова атестація. Як вона проходить в Миколаєві? Олександре, які особливості цього року? Оскільки ми говорили про систему освіти, я не сказала ще про наші 7 позашкільних навчальних закладів. Позашкільні навчальні заклади. Це у нас міський палац творчості учнів, це клуб юних моряків з флотилією, це дитячий центр позашкільної роботи в Корабельному районі, це станція юних техніків, станція юних натуралістів, а також Заводський будинок творчості і Ленінський будинок творчості. На базі 7 позашкільних навчальних закладів у нас функціонують 832 гуртки, якими охоплено понад 12 тисяч дітей. Крім того, функціонують секції, гуртки і на базі загальноосвітніх навчальних закладів. І можна казати про те, що у нас майже 80% дітей охоплено гуртковою роботою. У мене запитання. Ви торкнулися цього питання. Гурткова робота, вона безкоштовна для учнів? Для учнів, які відвідують гуртки на базі позашкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, вона є безкоштовною. В школах просто є додаткові платні освітні послуги, тут зовсім інша річ. Повернемося до підсумкової атестації. В чому її цьогорічна особливість і як вона проходить у місті? Державна підсумкова атестація у загальноосвітніх навчальних закладах здійснюється відповідно до положення про державну підсумкову атестацію. В цьому році є окремі нововведення. Перш за все, державна підсумкова атестація в 11 класах в цьому році проводиться в 2 етапи. Перший етап відбувся 24 квітня. Це була державна підсумкова атестація з української мови і літератури у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Другий етап для 11-класників розпочався 22 травня і закінчується 28 травня. Тобто вона зараз якраз триває. Це ще два предмети – математика або історія України і один предмет за вибором учня. У нас є цікавий інформаційний сюжет. Прошу колег, включіть нам, будь ласка, інформаційний сюжет. 24 квітня в Україні відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. 275 тисяч абітурієнтів виконали сертифікаційні роботи базового та поглибленого рівня. В тому числі і миколаївські випускники. Так, Анатолій Анісімов доповів про результати ЗНО. В області працювало 30 пунктів. Понад 7 тисяч учасників цьогоріч склали тести з мови. Також введені нові умови. Абітурієнти повинні подолати, так би мовити, поріг, набравши 22 бали. Цього не вдалося зробити більше 500. Натомість лише одна особа здобула 200 балів на базовому рівні. К сожалению, они показали достаточно низкую подготовку наших ребят именно по украинскому языку, литературе. Всего только один ребенок получил 200 баллов на всю Николаевскую область. Я думаю, ви нам про це розповісте більш докладно. Прошу. Да, звичайно. Але хотіла ще декілька слів сказати про державну підсумкову атестацію, оскільки у нас державна підсумкова атестація для учнів 4-х класів, тобто школи першого ступеня, проходила з 12 по 21 травня. Вони проходили державну підсумкову атестацію з української мови читання і математики. І з 2 червня по 8 червня буде тривати державна підсумкова атестація для учнів 9-х класів, також 3 предметів. Це українська мова диктант, математика і інший третій предмет за вибором навчального закладу. Хочеться ще відзначити те, що в цьому році державна підсумкова атестація з усіх предметів проводиться лише у письмовій формі. Тобто учні 4, 9 і 11 класів проходять і у письмовій формі. Крім того, завдання для державної підсумкової атестації в цьому році готують фахівці, тобто вчитель відповідного предмету, погоджується педагогічною радою і затверджується керівником навчального закладу. За якість завдань, за достовірність, об'єктивність результатів відповідає навчальний заклад. Тобто в цьому році покладено дуже багато відповідальності саме на навчальний заклад за проведення державної підсумкової атестації. Тепер стосовно зовнішнього незалежного оцінювання. Справді можна казати,
сказати про те, що не зовсім хороші результати, хоча хочеться відзначити, що ця дівчинка, яка отримала 200 балів, єдина в Миколаївській області, це учениця гімназії номер 2 Нікуліна Настя. З чим ми вітаємо Настю з таким високим результатом і бажаємо їй подальших успіхів. ЗНО з української мови, яке проходило на базі пунктів тестування, показало, що не всі мають 200 балів, але є дуже багато учнів, які набрали 199, 198, 197. Багато учнів підтвердили свої результати, і це, звичайно, радує. Можна казати про те, що у нас в цьому році претендували на нагородження медалями 171 випускник 11 класів, 131 на золото і 40 на срібло. На жаль, 22 випускники не підтвердили свої знання. На сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день, ми маємо 146 медалістів, з них 88 золотих, 58 срібних. Дев'ятеро дітей подавали апеляцію. Троє – це учень школи мистецтв прикладних ремесел, муніципального колегіуму і гімназії номер 4 підвищили свої результати, тобто залишили своє право на отримання медалі саме за результатами апеляції. Сьогодні вирішується питання ще по одному учню з муніципального колегіуму, і п'ятеро дітей, які подали апеляцію, ще чекають виклику до Києва. Ми на початку передачі говорили про освітню систему Миколаєва, і я запам'ятав цифру 39 тисяч учнів. Навчальний рік закінчується. Скільки у нас є учасників олімпіад національного, можливо, навіть міжнародного рівня з цієї кількості миколаївських учнів? Ну, цифра 39642 дитини. А якщо казати про результати участі наших дітей в олімпіадах всеукраїнського рівня, це четвертий етап всеукраїнських олімпіад учнівських з базових дисциплін і третій етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Ми маємо 35 перемог в цьому році лише. Це досить вагомий такий результат. 35 перемог, але нагороджувати будемо 31 учня. Чому? Тому що двоє учнів з муніципального колегіуму Мудрієвський Петро і Федоров Олександр перемогли в трьох номінаціях. І 28 травня, тобто в четвер, відбудеться нагородження цих дітей, переможців четвертого етапу предметних олімпіад і третього етапу Малої академії наук, стипендію міського голови та міської ради, яку було запроваджено, започатковано ще в 2008 році. За цей час 243 дитини отримали таку стипендію. За перше місце вони отримують 500 гривень, за друге місце 300 гривень і за третє місце 200 гривень. Вони це заробили? Заробили, звичайно. Хочеться відзначити, що з 30 переможців четвертого етапу всеукраїнських олімпіад по Миколаївській області, 27 – це наші діти, діти миколаївських шкіл. І восьмеро переможців Малої академії наук. Тобто результати досить вагомі. І якщо говорити про медалістів, то хотілося б відзначити, що найбільшу кількість медалістів підготував в цьому році морський ліцей імені професора Олександрова, 12 дітей, які, до речі, всі 100% підтвердили свої знання саме з української мови і літератури під час проходження ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Таку ж кількість медалістів підготувала у нас загальноосвітня школа номер 3. По 11 медалістів підготували муніципальний колегіум імені Володимира Дмитровича Чайки і 22 школа. 9 медалістів мають 2 гімназія і 4 гімназія. 3 гімназія має 7 медалістів, які, до речі, також всі 100% підтвердили свої знання. І 5 медалістів підготувала школа номер 50. Більше всього медалістів у нас по центральному району 66, по Заводському 32, Ленінському 31 і в Корабельному 17. Ну що ж, побажаємо їм успіхів. Звичайно. А у нас наш вектор бесіди трошки зміниться. Я хотів би поговорити більше вже навіть про економіку. Скажіть, будь ласка, який рівень фінансування галузі освіти в Миколаєві? Чи достатньо нам коштів для того, щоб плекати отакі таланти?
Бюджет освітньої галузі у 2015 році становить 542 мільйони 892 тисячі 992 гривні. З них по загальному фонду це 516 мільйонів 99 тисяч 300 гривень, і з бюджету розвитку було виділено 26 мільйонів. Слід зазначити, що з 1 січня 2015 року за рахунок міського бюджету фінансуються лише дошкільні навчальні заклади і позашкільні навчальні заклади. Школи фінансуються за рахунок освітньої субвенції. В цьому році на загальноосвітні школи з державного бюджету за рахунок освітньої субвенції виділено 292 мільйони 416 тисяч 600 гривень. Ну, можна в цілому казати про те, що начебто нам їх і вистачає, але вистачає на заробітну плату, вистачає на комунальні послуги, вистачає на харчування дітей. Можна говорити про відсоткове відношення. На заробітну плату з цієї означеної суми відсоток становить 76. В цю цифру у нас входить заробітна плата з індексацією, крім того, матеріальна допомога у розмірі посадового окладу під час літньої відпустки, 10% грошової винагороди від посадового окладу, це відповідно до статті 57 закону України про освіту, і крім того, бібліотекарям 10% на вирішення соціально-побутових проблем. 15,11% становлять у нас комунальні послуги, оплата енергоносіїв. Це майже 78 мільйонів проти 50 мільйонів, які були у 2014 році. Звичайно, ми планували, передбачали в бюджеті галузі 10% підвищення тарифів, але воно значно вище, ви це розумієте, на сьогоднішній день. Крім того, на харчування дітей у нас 6,6% виділено і залишається на утримання навчальних закладів 2,29 від загальної суми. Тобто на 159 установ, звичайно, цього не вистачає. Водночас ми намагаємося, звичайно, підготувати школи до нового навчання року, підготувати їх до роботи в осінньо-зимовий період, здійснити гідравлічні іспити, промивку тепловереж згідно з графіком. Регламентні роботи. Регламентні роботи, звичайно. В той же час плануємо на червневій сесії, яка має відбутися за попередніми даними 18 червня, нам мають виділити ще додаткове фінансування по загальному фонду і з бюджету розвитку. На завершення капітальних ремонтів покрівель, огорож, приміщень, будівель і таке інше. І крім того, підготовку до зими, до нового навчального року, на придбання технологічного, холодильного обладнання, комп'ютерної техніки, шкільних меблів, всього необхідного для того, щоб створити належні умови для здійснення навчально-виховного процесу у наших закладах. Дякую вам. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тому можете приєднуватися до нашої розмови за номером телефону 76-92-42. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Я хочу продовжити. А як у нас з кадровим питанням? Чи є дефіцит, чи можливо у нас перенасичення фахівців, які навчають наших учнів? На сьогоднішній день всі навчальні заклади, як дошкільні, позашкільні, так і загальноосвітні, 100% забезпечені кадрами. Причому кадровий потенціал наших педагогічних працівників досить вагомий, досить високий. Слід сказати, що у нас 27 заслужених вчителів України, 14 заслужених працівників освіти України, 3 заслужених працівника культури у нас працюють, 1 народний вчитель, який є єдиним в Миколаївській області і 11-тим в Україні, це директор муніципального колегіуму Січко Сергій Михайлович. У нас 384 вчителя-методисти, 485 у нас старших вчителів і 1349 вчителів з вищою кваліфікаційною категорією. Тобто потенціал досить вагомий в плані і інтелектуальному, і освітнього, і кваліфікаційного рівня. В минулому році ми замовляли 17 молодих спеціалістів, всі з'явилися на роботу. Слід зазначити, що у нас десь п'ята частина педагогічних працівників – це вчителі, педагогічні працівники пенсійного віку, але це досить досвідчені вчителі, досвід яких має бути корисним і в нагоді нашій вчительській молоді. Дякую. Як у нас стан справ з підручниками, забезпеченість підручники та посібники? Ходили чутки, що десь щось може бути в цьому питанні платним. От заспокойте або поясніть цю
особливість? Чого чекати? Дуже актуальне питання. В лютому місяці ми отримали лист Міністерства освіти, в якому було зазначено, що в цьому році для дітей майбутніх 4-х класів і 7-х класів, які навчаються за новими державними стандартами, тобто йдуть за новими навчальними програмами, новими робочими планами, новими підручниками, буде на безоплатній основі здійснено друк лише для дітей пільгових категорій, тобто дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і таке інше. Для решти дітей підручники мали купувати батьки. Але на сьогоднішній день офіційного документу у нас немає, який би точно зазначив і дав би нам якесь остаточне рішення і вказівку, як діяти. Є різні варіанти виходу з цієї ситуації. Це питання ще розглядається і на рівні Міністерства освіти, і на рівні Міністерства фінансів, оскільки воно розглядається в такому ракурсі. Можливо, це будуть електронні підручники або підручники в електронному вигляді. Можливо, це будуть підручники попередні років видання з наданням відповідних методичних рекомендацій щодо їх використання. Але поки що немає остаточного рішення, не будемо нікого хвилювати в цьому плані, будемо сподіватися, що державою це питання буде вирішено. Хоча чекаємо їх остаточного рішення з цього приводу. Дякую, візьмемо до відома. Всі ми бачимо і всі ми знаємо, що відбувається зараз на сході нашої країни. Відповідно, напевне, повинна і школа якось виховувати і дійсно орієнтувати наших молодих громадян. Як ведеться патріотичне виховання в наших школах? Що нового з'явилося за цей рік і які результати перші? Ну, патріотичне виховання у нас завжди було одним із основних напрямків в роботі, виховній роботі у навчальних закладах, але з 1 вересня 2014 року, звичайно, це стало пріоритетним напрямком у виховній роботі. Перший урок розпочався за темою «Україна – єдина країна». Було сплановано цикл бесід, лекцій, заходів відповідно до здійснення військово-патріотичного виховання у навчальних закладах. Відбуваються зустрічі з воїнами-інтернаціоналістами, з учасниками АТО. 7 травня зовсім нещодавно було виготовлено вихованцями клубу юних моряків та учнями інших навчальних закладів маскувальну сетку, яку в урочистій обстановці було передано нашим військовозобов'язаним з 79-ї аеромобільної бригади. Зустрічі на базі навчальних закладів, зустрічі на базі військових частин. Крім того, проводиться міський проєкт «Низький уклін тобі, солдати», «Оберіг для воїна», конкурс листівок, листів, стінівок, конкурс малюнків, конкурс військово-патріотичну пісню. Також до 9 травня, до дня 70-річчя Великої Перемоги, було підведено підсумки. В Каштановому сквері виступали вже саме учасники гала-концерту. Тобто дуже багато з цього приводу робиться. І ми бачимо результати такої роботи, тому що значно підвищився патріотичний такий настрій наших дітей. А патріотизм виховується саме, починаємо виховувати з почуття до рідної школи, рідного дому, рідного міста, ну, звичайно, великої батьківщини. Дякую. Зараз напередодні канікул. Як шкільні заклади будуть допомагати організовувати дозвілля учнів на час літнього відпочинку? Закінчується навчальний рік у нас 29 травня, відбудеться свято останнього дзвоника. Запрошую всіх бажаючих, і батьків, і громадськість, і депутатський корпус взяти участь в урочистостях, присвячених дню останнього дзвоника, привітати дітей. Я також хочу всіх привітати і колег своїх, і учнів, побажати всім гарного літнього відпочинку, випускникам, звичайно, успіхів під час вступу до вищих навчальних закладів, здійснення їх всіх планів, бажань і мрій, ну, а іншим школярам гарного літнього відпочинку. А з 2 червня вже починають свою роботу пришкільні табори, які ми називаємо відпочинковими таборами з денним перебуванням дітей.
Їх робота триватиме до 19 червня. Вартість перебування дитини один день в цьому таборі становить 11 гривень. Для дітей пільгових категорій з міського бюджету виділено 118 тисяч на харчування таких дітей. Крім того, в цьому році, крім відпочинкових таборів, ми започаткували мовні табори, які також будуть діяти на базі 23 навчальних закладів, охоплять 1526 дітей. До роботи в цих мовних таборах будуть залучені волонтери, міжнародні партнери, студенти вищих навчальних закладів нашого міста, також викладачі іноземних мов. І мета роботи цих таборів – це вдосконалення мовних навичок. Навичок з іноземних мов, саме з англійської і німецької. Ви очікуєте значного інтересу школярської мови? Ну, 1526 дітей ми вже маємо. Вже маємо 1526 дітей, які виявили бажання. А в відпочинкових таборах у нас будуть 2200 дітей відпочивати на базі 53 навчальних закладів. Крім того, такі ж табори у нас функціонують і на базі позашкільних навчальних закладів, де діти мають можливість за своїми інтересами, уподобаннями відвідувати гуртки і секції. Зараз пора випускних балів. Школярі прощаються з наукою, прощаються з школою, дякують вчителям. А як ви відноситесь до такого моменту? Як ми знаємо, дуже часто школярі зазвичай так пишно зустрічають вхід до дорослого життя. От як ви ставитесь до того? Там, чи потрібні такі атрибути, там, супердороге там, сукня, супердороге святкування, там, оренда якогось дорогого залу? Чи це потрібно школярам? Тому що, наприклад, старше покоління пам'ятає, що це було набагато скромніше. А от зараз і в соціальних мережах ми бачимо, і в інтернеті є такий от навіть середньовічний якийсь там пафос. От як ви до цього ставитесь? Це потрібно чи ні? І Міністерство освіти і науки України, і Управління освіти Миколаївської міської ради рекомендує не проводити таких випускних урочистостей в такому ось плані, як ви про це зараз сказали. Тому що відповідно до нормативної бази ми рекомендуємо вручити дітям в урочистій обстановці атестат, документ про повну загальну середню освіту, якщо це 11 клас, якщо це 9 клас, відоцтво про базову освіту, побажати їм всього найкращого, щоб вони не забували школу, пам'ятали, звідки вони виросли і залишалися справжніми громадянами нашої України. А все інше, ну, випускний бал в барі, кафе, ресторані – це вже бажання батьків. Як на мене, то ми такого не радимо і не рекомендуємо. Але бажання батьків – це вже їх справа. Дякую. Нам час уже завершувати нашу сьогоднішню розмову. Шановні глядачі, ви дивилися «Гарячу лінію». З вами був журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною начальник міського управління освіти Ганна Ілівна Деркач. Ми дякуємо вам за увагу, дякую вам за коментарі. До зустрічі в ефірі. До побачення. До побачення.